Ай, Мэллоу! Ай, что ты застряг там? Давай, давай! Ничего себе, да? А что ты думал? Такие! Копать! This is shit I don't like. Копать один. И тут уже Мэллоу подъехал. Я уже не сам копаю, и Бодя. Короче, мы строим трейлы. Бодя директор, он порешал землю. И короче, а я главный, Бодя мне назначил. Главное, чтобы я построил трейлы. И я сейчас копаю. Подъехал Лопатским, будем строить. Неприятно тільки те, що в скейт-парку, на якому дві фігури чи три, ну я б їх і не назвав фігурами, там чоловік 20 катається, і ніхто не хоче строїти вон там. Тобто всі хочуть деградувати. Короче, ворота кучі, всі катання просто вибачте. Дивились Скотті Кранмера? Worst skate park, самі хуже скейт-парк. От сюди йому заїхати. Ось сюди йому заїхати треба. Короче. А тут будуть прикольні трейли, я вам зараз покажу. Отак от лінія. Тут міні-лінія для поми, а тут столи, коротше, будуть такі, щоб діти, жінки вчились кататись. Коротше, от. Одні бемери. А що, бемерам трейли не треба? Вони кажуть, що тут нереально буде долітати ніхто. Да? Ну. Давай наглянемо. Ширина стола приблизно скільки? Каже, він... Півтора метра, да, десь? Він перший не міг, каже, долетіти стол. Перший? Каже, з авангард навіть розгон брав. Так? Да? Давай подивимося. Хай люди оцінять, да, на ютубі, чи реально долетіть, чи ні. Тут десь приблизно 2 метри ширини. Коротше, ми строїмо трейли, ніхто не хоче допомагати. І пацани на скейт-парку сказали, що тут нереально буде долітати. От. Фігура приблизно десь як, не знаю, сама менша фігура в XSA-парку в Краснодарі, де діти пригають і дівчата. І роблять трюки. А в нас, типу, нереально буде долітати. Каже. Да. Це стол з такою приземкою, каже. Кажу, бля, а чо, столи всякі ж можуть бути, типа. Там такі столи будуть, і чо? Ну, а типа техніку не треба прокачувати, виходить. Ну. Треба все плоске робити, чи що? Я не розумію просто. Ніхто не хоче розвиватись в Україні. Я стараюсь, копаю сам, а ніхто не хоче допомогти. Ми будемо знімати далі відео. Дивіться, що з цього вийде, з цих трейлів. Підписуйтесь. На відоси, коротше, обсирайте школьників і лохов, які не хочуть копати, допомагати і розвиватись в Україні. Peace!